Я коли приїжджаю в велике місто, де у Львів, знаєте, я люблю Львів, у вас є трамваї, а в нас нема, дякувати Богу. Я дуже люблю зранку, от знаєте, міський транспорт. Ви тільки користуєтесь тролейбусами, трамваями. Зранку, коли ви поспішаєте на роботу, заходите в тролейбус, вірніше, ви не заходите, а вас запихають. Самого ранку вам там скажуть, хто ви є. Вас пошлють туди, куди ви, може, і не думали нині йти. Заходять контролери, і оце по всій Україні, в кожному місті, ви чуєте одні й ті самі фрази. Так, хто ще тут не давав? Жіночко, ви вже давали? Так, я давала. А хто бачив? Запитайте у того мужчину. Так, вона зайшла і одразу дала. Мужчина у вас є? Є. А у вас? Ну, та певно, що є. Витягніть і покажіть. Я в руки знес. Хочете, витягайте самі. Обережно, у мене лоск. Чому він у вас такий зім'ятий? Ви що, його в роті тримали? Він у вас якої давності? Він свіжий. Люди, ну ви чуєте, свіжий? Ти що думаєш, я взагалі нічого не розбираюся? Та ти знаєш, скільки я їх за день перемацую. Молодий чоловічий в шкір'яній куртці з молодого дермантіну. Прошу витягнути і показати. Не можу показувати. Ні, ну, у всіх є, що в нього нема. Я після Чорнобиля. У мене посвідчення. Так, так. Хто ще ззаду не давав? Мужчинка в задньому проході. Пропустіть у тих двох дівчаток. Та по одній пропускай по черзі. Де ти пхаєш? Ти ніби вірш, ти її очі вибереш. Ну, чесне слово, ну, як малі діти. Іван, поїхали. Наступна зупинка – залізничний вокзал.